З 1 травня в Україні почне діяти оновлена програма житлових субсидій. Органи соцзахисту самостійно перепризначають її на наступний рік та розрахують розмір допомоги на літній період, а жовтня – на новий опалювальний сезон. Повторно подавати документи на оформлення субсидії потрібно лише тим закарпатцям, хто орендує житло та у кого відбулися зміни у складі сім'ї. Для решти субсидіантів перерахунок проведуть автоматично, без повторного звернення. Тим заявникам, які у нас отримували житлову субсидію і мали орендоване житло, або відбулися зміни у складі сім'ї щодо хтось приписався, хтось виписався, або набув іншого статусу, наприклад, став непрацюючим пенсіонером, тоді наші заявники мають подати заяву і вказати зміни, які відбулися під час отримання субсидії.